Апошнія штрихи до природного хараства додали сьогодні у Гомельському парку. На усій його території працювала каля 40 команд. Сьогодні музей палацево-паркового ансамблю відсвяткує 100-годовий юбілей, тому кожен імкнувся принести крихи свого клопоту у те, щоб любимий куток Гомельщини, його туристичний брильянт, зазяв ще ярчей. Вибрать клумби, на яких ось-ось розцвітуть тюльпани, взялися депутати. Уваход у парк з його вясновою весілкою квіток – візитна картка усього палацево-паркового ансамблю. Увогуле ж депутати, а їх на усіх узровнях звиш 3,5 тисяч чоловік, долучилися до добропорядкування регіону ще у сакавіку. Дякуючи агульним намаганням, у районах і сільських населених пунктах без уліку Гомеля висаджено більш як 40 тисяч дерев і кустов. Насадження з'явилися літерально на кожній пустечі. Тут більше 200 чоловік працює на всіх територіях. Кожен носить свою лепту іменно в жемчужину нашого міста, візитну карточку нашего города. Все люди, которые здесь когда-то побывали, всегда хотят сюда вернуться. Поэтому вот буквально еще несколько дней зацветут наши тюльпаны, но должны наши клумбы быть в красивом обрамлении, в красивой травке. Поэтому сегодня, вы видите, и проводятся работы по вскапыванию земель, по уборке старой листвы.